Я лишу таки нахуй. Перенеси нам на это. Это велико. Завтра. Сейчас я буду. Давай! Построение! Раз, раз. Синій туман, зелений туман, як тебе зрадити. Дивись, як ті звірюшки заглядають. До нас хочете, бля, пацани. Аваковські недобитки, блядь. Недобитки. Чи десь в пробірках роблять, блядь. Мені кажеться, що вони всі одної клеточні. А що ти розкажеш державну таємницю? Во-во. Ай, соль. Пісеньки поїхали. Так, склонування. Все починаємо так, то я ну. Вставай. Заповнення. Розтягніться, хлоп. Вереза, встань. Як вони, блядь, такий сніг голодять на мопедах, блядь, я не знаю. Вони мати піпі. Увага. Слава Україні! Слава! Ну що треба сказати? Сьогодні у нас був такий славний як день окупації Донбасу. Ми сьогодні розглядали. Я думаю, що вони сьогодні вони закінчать розглядати. Насправді закон ну, такий, який подали ті, хто в цей час уже, ну, вже четвертий рік не признають війну війною, не на. Вже четвертий рік не називає війну війною. Ті, хто наживається на нашій крові, ті, хто торгують з нашим одвічним ворогом і ділять бариші з ним вже. Я вважаю, та я думаю, що не я вважаю, ми вважаємо, тому що ми тут всі разом стоїмо, що насправді з Путіним торгує не Україна, з Путіним торгують його бізнес-партнери, його кров від крові, плоть від плові, плоть від плоті, його прибічники, ті, хто з радянських часів ще мав якісь бариші прорадянських часів, ті, хто по моральним якостям рівні тому ж самому Путіну, ті, кого Путін за ці 20 чимось років завів на Україну і їхніми руками робить з нас Малоросію. Ця акція була анонсована нами проголошена на 11 годину, ми не приховували, що вона відбудеться. От. Чекали журналістів, ясна річ. От. Ну і що в результаті вийшло? Спочатку нас старші менти пропонували нам не палити шини. Ну, це тільки каже про те, що палаючи шини перед Верховною Зрадою, це їм найбільше, якби, ну, російською укор,
Вони розуміють, що палаючі шини – це батальйони. Ті хлопців, які, незважаючи на те, що у нас зрадлива і брехлива влада, все рівно пішли на фронт, воювали, загинули там. Перед своєю загибелью відчували, що щось не так. Так же, як ми живі, слава Богу, повернулись з фронту і зрозуміли, що дійсно не так. Хоча ми розуміли це там. Коли наші БТРи після так званого капремонту більше 50 кілометрів не проходили від старого, це під Борисполем. А ті, що доїхали, виявили, що там не працює, на одному не працює кулемет, а на другому взагалі немає, ніколи не було кулемета. І я прекрасно розумію, що, я перепрошую, надихався сьогодні газом. Ми прекрасно розуміємо, що в масштабах країни, в масштабах ЗСУ ця проблема ще більше. Тому що, як завжди, намалювали на паперах, що купили запчастини для капітального ремонту. Насправді їх не купили, тільки на папері оприходували і на папері списали виробництво на капітальний ремонт. Насправді тільки кинули гроші на прокладки. І потім ці гроші перевели в готівку або по схемам якимось перекинули на свої панамські або кіпрські або інші офшори. І таких випадків я всю свою форму мав, завдячуючи тому, що мені донька прислала із Франції. Тобто з Франції знайшовся один вояк французький, який служив в іноземному легіоні. І коли моя донька написала там по скайпу з проханням комплект форми, він дозвонився їй і передав цю форму повністю. У мене тільки не було каски і автомата, все інше в мене було. І я зараз вимагаю, щоб мені все ж таки хоча б наплічник, Нацгвардія, все ж таки видала. Я її, ясна річ, передам хлопцям, які воюють. Повернуся до першої теми. Ми вимагаємо, щоб війну назвали війною. Ми вимагаємо, щоб той закон, що подав президент або подали депутати, які годуються з рук олігархів, повикидали кідрені фені ті пункти, які дозволяють комусь-то там виявляти, що отим торгуємо, тим не торгуємо. У нас вже СБУ давала дозвіли на торгівлю, причому не маючи на те відповідної постанови Кабміну. Це при той бюрократії, що є в державних органах, чомусь СБУ на себе взяла таку повинність, не маючи постанови, все ж таки видавати близько, блокада це виявила, близько 100 тисяч дозволів на торгівлю. І ясна річ, там торгували всім на світі. Від окорочков, від курятини і закінчуючи бетоном, металом, лісом, які ясна річ використовувалися для будівництва довгочасних оборонних споруд. Дзотів, дотів і таке інше. Ми вимагаємо також, щоб була в цьому законі чітко було в самому законі написано дата початку окупації України. І в принципі ті наші депутати, що є одночасно і нашими активістами руху визволення, вони прекрасно знають і там пояснюють, що в тій будівлі, що називається Верховна Рада, а насправді Верховна Зрада, вони там донесуть. Що в цих законах неправильно, тому що насправді ці закони писали шулери і вмонтували в цей закон кілька непоганих пунктів, все інше на свою користь. І ясна річ, що не будуть виконувати ті непогані пункти, як зараз не використовуються гарні статті інших законів, а то, що їм на руку буде обов'язково використано. Тому ми ще раз підтверджуємо, що ми тут будемо стояти до перемоги, до того моменту, коли народ просто винесе їх з владних вільможних крісел. І перед тим ми примусимо прийняти правильні закони, народ їх примусить. І ми винесемо цей олігархат з України і обов'язково побудуємо нову демократичну
сильну і в мілітарному плані, тому що у нас одвічний ворог 1000 кілометрів кордону. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!